Благодійна контрабанда. Митники викрили спробу незаконного ввезення товарів під патронатом одного з благодійних фондів. Як повідомили у Галицькій митниці, вантажівка, яка перевозила гуманітарну допомогу для одного з українських благодійних фондів, прибула до пункту пропуску Краківець-Корчова. Коли службовці вирішили оглянути фуру, то серед зареєстрованого товару виявили ще й незадекларований вантаж. Зокрема, нове взуття, рюкзаки, спецодяг та інше. За цим фактом митники склали протокол. Справу скерують до суду.